Ми продовжуємо працювати над серією репортажів про поширення коронавірусу на Закарпатті, адже, на жаль, ця тема не втрачає актуальності. Наприкінці квітня 2020 року стало відомо про спалах коронавірусної інфекції на Мукачівщині, а саме у селі Ракошино, у притулку Червоного Хреста. Тоді діагноз COVID-19 підтвердили у 8 працівників даного закладу та 9 пацієнтів. Минув рік, а в установу досі не впускають відвідувачів. Тут діє суворий карантин. Ми навідались до голови Великолучківської ТГ, куди входить село Ракошино, аби з'ясувати, яка ситуація із захворюваністю у громаді наразі. На сьогоднішній день ситуація підпорядкованій нам території, це Великолучківська територіальна громада, ситуація під контролем. Наразі ми працюємо з приватними підприємцями, тому що об'єкти, які нам підпорядковані, лікарні, ну, лікарні ще ні, але дитячі садочки, школи, ми вже роботу проводимо. Наразі начальником відділу освіти та провідним спеціалістом по дошкільній освіті кожен ранок збирається інформація про наявність, відсутність дітей з тої чи іншої причини. Так, станом на сьогодні можу сказати, що із 707 вихованців дошкільних навчальних закладів відсутньо 244, із них 89 по хворобі. Хвороба – це ОРВІ. Поки що не маємо підтверджених випадків захворювання коронавірусного на нашій території. Маємо осіб, які є контактними, можливими з хворими. Вони всі знаходяться на самоізоляції. Василь Коштура додав, мусимо констатувати, що ми повернулися до ситуації, яка була близько року тому. Знову карантинні заходи посилюються. Але я вважаю це потрібним наразі. Звідси випливають і більш суворі обмеження в лікарні Червоного Хреста. Лікарня Червоного Хреста знаходиться у нас на території досить давно. Наразі там лікарня є заповнена. Відвідувати її, зрозуміло, не можемо, тому що з певних причин рік назад спалах захворюваності був саме там, адже там сама вразлива категорія населення – це старенькі люди, престарілі, хворі. Волонтери їх часто відвідують. Якщо такі є, щоб приходили, залишали, що треба, але наразі попросили, що відвідування категорично заборонено. Поспілкувалися ми із тутешнім населенням. Місцеві кажуть, карантинних обмежень дотримуються. Скажіть, будь ласка, як тут проходить карантин взагалі? Чи відчувається він? Відчувається, звісно. Мама! На вихідних все позакривано, нікуди з дітьми ні піти, не прогулятися, нічого. Звісно, відчувається. Так і має бути. Боюся, звісно, в мене малі діти. Я боюся, я вірю і дотримуюся правил. І дітям кажу дотримуватися в школі, на перервах масочки вдівати. Стараємося додержуватися. Користуючися нагодою, як голова громади, закликаю всіх громадян максимально обмежитися в пересуванні, чим поменше робити різних зібрань, відвідувати місця масового скупчення, яке не повинно бути. Більше про поширення інфекції в інших населених пунктах Закарпаття дивіться у наступних випусках.